Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Понад 100 дронів різного типу та ракет одразу після того, як була обстріляна Україна, накрили Москву, горить Кремль, пошкоджено Маузолей, адже Росія обстріляла у Львові музей Бандери, а також один із університетів. Хотіли символізму отримати. Крім того, один із дронів, за даними телеграм-каналів, влучив одну із веж Кремля. Вся адміністрація окупантів сьогодні на роботу не вийде. Новий рік в прикордонні не святкував ніхто, пише телеграм-канал «Топор помсти». Україна розпочала гібридну війну, американці назвали її «Shaping Operation», пише «Аристократія». Верховний бункер-командувач може приховати загибель понад 400 тисяч своїх солдатів на війні, але дрони над Москвою та бавовну по всій країні йому замаскувати не вдасться. Пандемія істерики на болотах має стати фіналом цієї фази війни. «Shaping Operation SO» була, буквально перекладається, як формуюча операція, покликана створювати передумови для успіху вирішальної атаки шляхом впливу на противника, населення країни та місцевість. Прикладом СОУ є знищення ворожих запасів інфраструктури, введення ворога в оману, сіяння паніки на його території. У випадку з Україною ідея полягає у тому, щоб створити багато дилем для російського командування, цитує британська Financial Times Майка Мартіна, автора книги «Як вести війну». Дилема – це необхідність вибору між двома, звичайно, небажаними або важко здійсненними можливостями. Дилеми паралізують дії, пояснює Мартін. З листопада Україна вже реалізовує стратегію СУ. Міжнародні експерти вважають, що в такий спосіб українське командування прагне вплинути на мислення Кремля, змусивши потратити частину ресурсів холосту. Навіть при всій вірусності інтернету ми до кінця не можемо уявити весь розмах хвилі диверсії, що накрила сьогодні Мордор, Нижній Новгород, Курська, Білгород, Брянськ, Крим, Москва, Перм, Ленінградщина, Краснодар. Ось лише частина бавовняної географії Москви. Дрони з вибухівкою, підриви залізничних шляхів та транспортних енергетичних вузлів, удари по електростанціях та паливних складах, сховищах зброї та аеродромах і військоматах, атаки морських дронів по кораблях. Це сьогоднішня реальність Великої імперії. Як стверджують мої джерела в погонах, дуже часто наслідки роботи партизан подаються московитами як нещасні випадки або привертати менше уваги. Кремль дійсно потрапляє на оту розтяжку. З одного боку, старається концентрувати війська на лінії фронту, а з іншого, після білгородського копняка, думає про необхідність зміцнювати свої угрупування по всій лінії кордону з Україною. В Криму треба нарощувати кількість кораблів для ведення бойових дій, при цьому це деталі небезпечніше, таких прикладів тьма. Операції обману завжди були частиною війни, але зараз їхній ефект посилюється спеціальними соціальними мережами, каже Джон Спенсер, керівник кафедри в Інституті сучасної війни у Вестпойнті. Це українські операції у сірій зоні, які вимагають від Росії витрачати ресурси, чи то війська, чи то інформаційні зусилля. Вони схожі на маніпуляції фокусника. Вони обманюють глядача і змушують його звернути увагу на щось інше. СО також пробиває зомбовані мізки прихильників бункерного, доносячи, що війна уже підбирається до їхніх домівок. Дуже влучно у цьому сенсі і публікація у пропагандистському бачку ТАСС, який новину про атаку дронів на Москву подав під рубрикою «Воєнна операція на Україні». Хоча ТАСС може вважати свою столицю частиною України. Не стигла зграя дронів, облетіла Москву, на орківські турбопатріоти облили жовчу Кремль за нездатність захистити країну від загрози, що проникнули через лінію фронту. Безпілотники завдали мінімального збитку для столиці, але при цьому мали колосальний психологічний удар по свідомості московитів. Гібридний фронт ЗСУ стає хорошою предтечею контрнаступу і починає конкурувати з російським телевізором. З кожним таким павовняним днем російські солдати втікатимуть з фронту дедалі активніше, а глибинний народ ставитиме дедалі більше запитань щодо так званих цілей СВО. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!